Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. Моим собеседником сейчас будет Рас Черновол, политический обозреватель. Уже. Так. В политику вы уже не идете. Не хотите? Принаймні, поки що не хочу. Доки дійде до чергових виборів, я ще подумаю, але нема бажання, не хочеться. Ну і правильно, ходіть лучше к нам і об'ясняйте, да, що происходит. Поскольку ви довгі роки були інсайдером, ви много чого знаєте. От сьогоднішня новость по поводу оценки прокурора, да, Международного уголовного суда в Гаге Фату Бенсуда по поводу того, что на Майдане в Киеве были серьезно нарушены гражданские права, но не были нарушены права человека. А, как известно, Гаагский трибунал именно расследует, то есть занимается теми делами, где есть преступления против человечности. То есть, как нам воспринимать эту новость? Да, вы провели анализ, да, того, что там было сказано. То есть это все, то есть Януковича мы никогда не увидим вот там, вот, да, вот здесь сейчас эта фотография с судьями, никогда не пристанет перед ними, как все хотели давно. Знаєте, теоретично все, що може помінятися, давайте оцінимо, що відбулося. Mm-hmm. Нема рішення суду. Є позиція прокурора, який зробив заяву, яка для нас погана, тому що на основі цієї процесуальну дію може зробити суд в відмові прийняття до провадження. Це може бути. Це поки що позиція прокурора, яку він має представити в суді, і в суді будуть далі розглядати ставлення до цієї справи, вивчати обставини. Погана для нас ситуація в цьому, що ми не є суб'єктом, фактично, подання позову в Гаазький трибунал. Україна не ратифікувала Римський статут, оскільки наші українські юристи наполягають, що для цього треба міняти Конституцію, вносити зміни до Конституції. Mm-hmm. На мій погляд, я цією справою займався ще з початку 2000-х, якраз ратифікацію Римського статуту, і я був переконаний, що не треба, що можна, в принципі, за певними аналогіями, і так, провести ратифікацію. Ну, є позиція, яка постійна була. Тому що це юрисдикція Міжнародного трибуналу на території України, що Конституція, по мнению цих юристів, не предполагає. При тому всьому, що по інших справах ми визнаємо юрисдикцію Міжнародного Європейського суду з прав людини в тому ж самому Страсбурзі. Тобто тут виникає двозначність, але в будь-якому випадку ми не ратифікували статут, ми не є учасниками цього суду, ми не можемо самі подавати позов. Позов був прийнятий до розгляду, попереднього розгляду, за ініціативою суду, за підтримки учасників даної угоди про кримінальний суд в Гаазі, і вони можуть виносити рішення, ми максимум, що можемо, ми можемо надавати документи. Mm-hmm. Очевидно, прокурор не сидів у нас на Майдані і не дивився, що в нас відбувалося. Він не зобов'язаний був дивитися стрічки новин і дивитися телебачення, що показували ті матеріали. Він мав вивчити документи. Очевидно, з тих документів, які поступили, є дійсно докази велетенських колосальних порушень там громадських свобод тощо, але недостатньо, на його погляд, матеріалів, які показують, що відбувся злочин проти людяності. Для нас це дещо дико. Відбулося масове вбивство людей, організованою структурою, створювалися спеціальні додаткові структури для масових вбивств, той же самий ОПОТ, ті ж самі антимайдани, ті ж самі тітушки. Тобто є повний варіант оцінки такої. Прокурор, очевидно, або не дістав всіх цих матеріалів, або в нього є певна своя суб'єктивна думка, і він ставить завищені вимоги, як на мій погляд, до тої планки, після якої можна вже говорити про злочин проти людяності. Для нас проблема, я вже казав, в тому, що ми не можемо бути учасником дебатів з цього приводу. Да. Але ми можемо додати матеріали, які створять іншу картину. І врешті-решт суд не висловив свого слова теж. Да, от просто, щоб всі прекрасно розуміли. От, да, Україна не государство-участник Международного уголовного суда. Мы не ратифицировали, как вы говорили, Римский статут, однако его подписали. Это такая вот странная позиция, да? Не, ну вот это значит, что ВИН формально у нас не вступил в силу, да, в Украине. Да, ну вот, еще важная деталь. В апреле еще 2014 года украинские власти разрешили, призвали суд, Международный уголовный суд, рассматривать то, что происходило в Киеве, ну и не только, я так полагаю, в Киеве, в период с ноября 2013 года по февраль 2014 год. То есть с самого начала Майдана до самого его завершення, да, кровавого. Тобто це можна сказати юридично, ми визнали для себе їхню юрисдикцію. Тобто ми не дістали прав, але ми дістали обов'язки. Це означає, що Україна як держава і будь-які українські громадяни, в тому числі і втікав Янукович, підпадають під юрисдикцію суду за події того періоду. Ну ми всі пам'ятаємо, да, от що відбувалося, по крайній мірі, в Києві, да?
Ну вот что, почему прокурор вынес такое решение, то есть не вынес такое решение, у него такое мнение, да? Вот, да, против гражданского населения были преступления, однако достаточно доказательства того, что это происходило широкомасштабно, либо систематически, отсутствует. То есть, честно говоря, когда я читаю вот эти две строчки, я не понимаю, или прокурор привыкла к чему-то более жестокому, коварному, не знаю, может быть, ей нужен отдать концлагерь, не знаю, Треблинки, да, и там это все понятно, либо, и это, наверное, более вероятно, наши бравые правоохранители предоставили такой объем материалов, который не позволяет определить, как то, что происходило, я имею в виду все эти нарушения, как широкомасштабные, систематические. Ну, давайте так оцінимо. Перше, що розглядає, звичайно, суд? Давайте згадаємо. От окремий акт, окремий, не довготривалі акти геноциду, як, скажімо, там відбувалися взагалі по Боснії, інші. Глянемо на конкретний. Сребреніця визнана геноцидом, визнана злочином проти людяності. Да. Розглядалася окремо, спеціально Гаазьким трибуналом. Вона підпадає повністю під цю орієнтацію. Тому що злочин проти людяності, який відбувся в великих розмірах, кілька тисяч загиблених, яких знищували планомірно, фактично з концтабору. Це десь є стандартний розмір втрат, стандартний розмір трагедії для Гаазького трибуналу. Хоча є і менші справи, і іноді окремі терористичні акти, які зроблені загалом проти населення, а не проти якихось конкретних фізичних осіб, вони можуть теж розглядатися Гаазьким трибуналом. Але в даному випадку, я думаю, по Україні, вони дістали матеріал, починаючи з листопада місяця і до самого моменту, коли, як ми кажемо, появилася Небесна Сотня, до цього моменту вони це могли розцінювати дійсно, так як сказав прокурор, що є порушення громадських прав, що є, ну, не давали права на протест, обмежували зловживання судочинством, прийняття диктаторських законів і тому подібне. І настає 18-20 лютого, в ці дні, на наш погляд, відбулися речі, які повинні підпасти під злочин проти людяності. У нас в Україні цей короткий період досі не розслідуваний. У нас немає суб'єкта здійснення злочину. Ми не представили в Гаагу поіменно, конкретними з доказами, я ще раз кажу, юридичного суб'єкту. Не просто, ми розуміємо, там Янукович винен. Так, Янукович безумовно винен. Але хто конкретно дав наказ? Дав Янукович, там, умовно кажучи, міністр внутрішніх справ, дав голова СБУ, дав Сурков російський, чи ще хтось дав? У нас немає юридичного цього факту. У нас немає юридичного конкретного визначення, хто конкретно убивав. Беркут чи не Беркут? Снайпери наші, українські чи чужі? За таких обставин нормально розслідувати справу, на превеликий жаль, неможливо. Ми не маємо доведеного факту злочину у наших судах. І хочемо від Гаазького, мені здається, поки що чогось більшого, ніж можемо там очікувати. От злочин проти людяності, який буде набагато легше розслідувати, і він дійсно таким буде, це, скажімо, збиття малайзійського Боїнгу. Він підпадає під трибунал, оскільки там є дуже конкретно ідентифікований час злочину. До речі, кількість загиблих людей більше, ніж, скажімо, загиблих на Майдані, але менше, ніж будь-яких інших великих конфліктах і геноцидах. Але все одно під час цього злочину безпосередньо проглядаються прив'язки, звідки, хто. Можна орієнтуватися, хто міг дати вказівку стріляти. І це вже є ґрунт, що має розглядати Гаазький трибунал. Поки що по цій справі, ще доки немає офіційних висновків того ж самого голландського слідства, ще провадження не відкрите. Я думаю, Голландія буде там суб'єктом подання. А от по-нашому ми поки що не маємо що подати. Ми в себе не дали відповідь своїм громадянам, хто конкретно стріляв. Це велика проблема. От президент же говорив, що скоро вторая годовщина начала Майдану, це якраз кінець февраля. 28-29 февраля, и он сказал, что вот надо уже начинать показывать результат, не просто там, а сажать людей. Ну, я говорил с адвокатами, которые представляют интересы Небесной Сотни, они немного ужаснулись, да, этими словами президента, потому что работа, которая была проведена до этого, она никчемная, мягко говоря, ничего нельзя доказать. Пойдешь в суд с этим, с тем, что наработала прокуратура. И не потому, что они такие плохие следователи, а потому, что специально, судя по их оценке, саботируется весь этот процесс. Да, им дополнительно какую-то работу находят. Ну, правда, это же дело чести, да, Россия, это дело Майдана, нашей прокуратуры в том числе. Кажется. Мы забываемся, что есть такая же штука, как кругова порука, яка, на великий жаль, и есть основой того саботажа. К сожалению, так. Так вот, 5 ноября СБУ заявила о задержании Елены Лукаш. Елена Лукаш, ее дела рассматриваются, несколько дел против нее. И там хищение, там неправильное использование средства, но она также проходит по делу Майдана.
Это тоже важно подчеркнуть. Вот буквально на этой неделе она ходила в Генеральную прокуратуру, чтобы давать по этому делу показания. Потому что, напомню, тогда в тот период она была министром юстиции. Так вот, Елену Лукаш задержали, суд сказал, что ее выпустят, если заплатят за нее 5 миллионов гривен залога, господин Новинский за нее заплатил 5 миллионов гривен. Что уже завис, что звучит, потому что Вин и зачечет его. Да, зачечет, да, об этом говорили все, ну, пока Елена Лукаш жива, дай бог и здоровья. Да, одели браслет электронный, ну и, понятно, обязали там ходить на всякие следственные мероприятия. Вот я предлагаю посмотреть нам всем, как вот эти все уголовные дела и против Елены Лукаш, и того же Геннадия Корбана подают немецкие коллеги из Deutsche Welle. Угу. Пожалуйста. Українська влада активізувала полювання на корупціонерів, але громадськість часто не може збагнути логіку слідчих дій. Одні із соратниць Віктора Януковича Олені Лукаш оголосили про підозру в скоєнні низки злочинів. А минулого тижня СБУ затримала екс-заступника губернатора Дніпропетровщини Геннадія Корбана. Чому в центрі уваги опиняються саме ці поодинокі діячі, а не інші крупніші фігури? Це, звісно, породжує недовіру до дій влади. Амністія набуде чинності лише у Олена Лукаш була важливим функціонером режиму Януковича. Під час Майдану вона звинувачувала опозицію в ескалації насильства, а демонстрантів називала озброєними екстремістами. 10 вересня цього року її оголосили у розшук, але затримали лише 5 листопада. Хоча сама Лукаш запевняє, що територію України не залишала. Їй інкримінують розкрадання 2,5 мільйонів гривень. У період літа-осені 2013 року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури. Також суму 2,5 мільйони гривень прокуратура вимагає як заставу. Після затримання Геннадія Корбана владі необхідно продемонструвати невідворотність правосуддя і для соратників режиму Януковича, запевняють експерти. Влада відчуває запит суспільний на боротьбу з представниками колишньої команди Януковича, на боротьбу з корупцією, тобто на боротьбу з тими явищами, які серйозно руйнують на сьогоднішній момент довіру до існуючої влади. Притягнення до відповідальності винних у злочинах проти Майдану вважають вкрай потрібним і європейські експерти. Але у реальному бажанні української влади відновити справедливість є істотні сумніви. І з Корбаном, і з Лукаш йдеться загалом про, так би мовити, другорядні фігури, а не про тих людей, яких треба було притягувати до відповідальності в першу чергу. Через це складається враження, що ми маємо справу із процесом заради процесу, а не заради результату. І цей процес має відволікати увагу від поразок чинного уряду і Генеральної прокуратури в інших питаннях. Втім, сама Лукаш запевняє, що її ніхто не затримував, а йдеться про добровільну явку до СБУ. Як і у справі Геннадія Корбана, експерти не очікують, що її залишать за ґратами під час слідства. Найвірогідніше, Лукаш відпустять під зобов'язання про невиїзд. Хіба що змусять носити електронний браслет. Ну, в ітогі, да. Так і сталося. Так і це случилось. Ну, от, що важливо, да, от там ізначально сказали, що більш важливі фігури, да, режиму, но давайте так. Елена Лукаш была министром юстиции. Дуже серьезно. Очень серьезно. Дуже серьезно. Ее муж, господин Ильяшов, был тогда глава внешней разведки Украины. Вот, в принципе, вот, и еще важно, что он до этого был охранником Януковича. Да. То есть человек приближенный. Но вот, вот эта семья Лукаш и Ильяшовы, ну, они, что просто не было в тавтологии потом. Вот. Какое место вот занимало вот эти две фигуры, да, вот в системе координат так называемой семьи Януковича, да? Вот насколько они могли знать, не знать, насколько они вообще были важными, да, фигурами? Почему они не в Москве? Тоже вот вопрос. Ну, Ільяшов, наскільки я розумію, в Москві по Ільяшову питань би щодо його притягнення не було. Є матеріали, які чітко говорять про державну зраду його, коли він російським представникам російського ГРУ відкрив повний список, мало того, запросив їх на зустріч, де були скликані всі керівники спецоперацій зовнішньої розвідки України, де вони відкрито перед російським, одним з керівників російської розвідки сиділи, щоб він не забувся, запам'ятав, йому спеціально підготували видання, де, ну, папку, в якому всіх їхні досьє,
з фотографіями, з усіма даними, адресами, всім іншим були надані. Mm-hmm. Тобто це повна задача розвідки. Якщо б він десь перебував в Україні, зрозуміло, він би його би вже шукали досить серйозно. Я думаю, що в Криму, наскільки там говорили другі істочники, не знаю, там вони откуда це взяли, але він був і в Україні прибував, і ніхто йому нічого не приділив. Я думаю, все-таки, мабуть, ні, тому що це один з тих випадків, де реально би шукали. А що до Єлена Лукаш? Вона говорила, що на півтора року була в Києві, нікуди не уїжджала. Є речі, про які можна сказати по Станіславську, мені вірю. Ну, Олена, ефектна жінка, молода, активна, жвава, вона не хоче десь сидіти в тіні і хоче бути активною. Вона останні півроку почала активно робити те, що робить Клименко. Відбілювати себе, відчищати себе від звинувачень. Ну, наприклад, я дістав лист щастя від її адвоката місяців три назад, де він мене переконував просить не зводити наклеп на чесне добре ім'я Олени Лукаш після якогось ефіру, де я там про неї сказав там про якісь там моменти фінансування, утримування і тому подібне. Значить, в зв'язку з тим, що вона там дуже стежить за тим, щоб її ім'я було не опорочене. Вона це відпрацьовувала. Те ж саме робить Клименко. Тепер дивимося, Клименко... Ну, Клименко ви... з Москви. Так. Він себе безпечно. Лукаш сама не себе не заявляла, де вона є. Це зробив її адвокат. Очевидно, з Києва. Дальше. Я не повірю, що Лукаш настільки могла сидіти півтора року, не вилазячи з якогось приміщення, там перебувати, нікуди не виходити. Ні, вона ж говорила, що вона жила свободне життя. Ходила на какие-то там, на красную шапочку ходила. Ми розуміємо прекрасно, що це брехня. Вона була зафіксована, в нас громадянське суспільство, яке дуже швидко таких людей фіксує. Я думаю, що тут відбулася інша річ. Я не знаю, в чому причина. Або конфлікт між Лукаш і чоловіком, варіант можливий, або проблеми, які в Лукаш виникли в Москві, якісь серйозні, можливо, якісь інші речі, чи розуміння того, що вона може, в принципі, тут знайти, або, можливо, якесь певне завдання, з яким вона мала тут опинитися. Після того робиться дуже просто. Або, якщо це є вже домовленість попередня з українськими спецслужбами, їй дають можливість таємно заїхати в Україну, фактично заводять її сюди, і тут робиться ніби її об'явлення. Або другий момент, той самий Новинський під заднім сидінням свого автомобіля великого, прикривши її там якимось одіялом, завозить в Україну. Депутатська недоторканність. Дуже багато людей, яких розшукують, виїхало з України чи в'їхало в Україну таким способом, з людьми з дипломатичними паспортами. Їхні машини не обшукуються. Угу. Я то такі речі знаю особисто, я не буду називати імені, але я бачив, як фамілію так... можна? Ні, не можна. Не можна, на жаль. Тому що там буде виходити дуже конкретно на деякі речі. Але я сам особисто знаю деякі конкретні епізоди. Лукаш, очевидно, безпосередньо перед цим завезли в Україну і дуже велика ймовірність завезли для того, щоб вона могла себе легітимізувати входом зараз під ці судові справи. Справа, яка її інкримінується, вона дуже важко доказується. По ній є проблема. Але Лукаш неймовірно цінний свідок по державній зраді Ілляшова. Якщо там є проблеми, вона може дати інформацію, кому давалися матеріали, хто отримав інформацію і про російську резидентуру в Україні, яку, очевидно, могла вона знати через Єлішова. Я думаю, що моє припущення, оце тільки припущення, що приїзд Лукаш в Україну санкціонований, її появлення там санкціоноване, можливо, її щось не зовсім так допитали, як вона думала, не з такою гордістю і все, її почали робити якісь звинувачення, вона почала обурюватися, додаткові звинувачення. Може, її запрошують просто як свідка, ніяк інакше. А тут вирішив підстрахуватися, що вона не втекла, і дати їй відповідно ще додаткове звинувачення в тих 2,5 мільйонах. Але такі справи, як ті 2,5 мільйони по тендерних закупівлях, вони, як правило, не мають судової перспективи. Я думаю, що Лукаш в Україні як свідок і дуже цінний свідок по питаннях, які стосуються національної безпеки. До речі, те інтерв'ю, з якого ви уривочок показали її, там же ж було сказано: я пообщалась з контррозвідкою. Цим все сказано. Вона контррозвідка не займається порушеннями тендерних закупівель. Однозначно. Просто, якщо вона знаходилася, ну, просто вона говорить, що вона знаходилась в Києві. Ви говорите, що скоріше всього вона знаходилась за пределами України. Повірте мені, я дуже добре знайомий з Оленою Лукаш, починаючи з 2004 року. Вона не могла сидіти в якомусь глухому закритому приміщенні 2 роки і не показатися на люди. Будь-яка поява на публіці моментально була б зафіксована. У нас якихось дрібних там беркутівців, якихось там дрібних мерів, якихось містечок на Луганщині фіксують люди. Просто її смотрите, всі би какая побачили. Ситуація получається. От Єлена Лукаш, да, которая, как вы сами говорите, она занимала очень важную, ну, это была важная фигура, да, вот в этой всей системе. В юридичній системі, яка створювалася Януковичем, в тому числі вона може давати свідчення і по Конституційному суду тоді, коли відбулася узурпація. Ця справа вже другий раз розслідується. Я ж давав свідчення. Барський збіжав, чи де він? Владислав Барський.
Пам'ятаю, він же ще тоді представляв Забарський. Я не знаю, де він. Ну, він кримчанин. Інтереси. Він займався кримськими кількома підприємствами, постійно їх обіював. Я припускаю, що він забрався в Крим дуже швидко, і він знаходиться там. Найімовірніше, його немає на території, тут, підконтрольній Лукаш, території України. Лукаш, тоді є багато питань. Конституційний суд, її муж, Майдан, в принципі, вся історія... Закони ось ті, які були. Да, закони, так називаємо, диктаторські. Хоча там більше претензій на себе. А знаєте, там ще можуть бути ще й питання, які можуть дуже не сподобатися багатьом, кільком українським політикам, але дуже сподобатися президенту. Президент не був суб'єктів переговорів в адміністрації президента за пару днів до розстрілу Майдану. Вірно. І Лукаш напряму з Портновим там були присутні. Да. І вони брали участь безпосередньо в переговорах. Я думаю, що для багатьох це дуже цікаві обставини. Що ж там насправді відбувалося в її присутності? То, що я слышав, да, как бы off records, это то, что вот, в принципе, вот учасники переговоров на Банковой как раз в 20-х числах, да, там 19-20 числа февраля 2014 года, они тогда договорились о неких компромиссах, которые они так и не озвучили, да, на Майдане, ну, побоялись. Один из компромиссов, который все же озвучили, это досрочные выборы, но президентом должен был оставаться Янукович, потом мы все помним, да, что произошло после этого. Эрго, когда тот сбежал, эти тоже поняли, ну, все остальные, да. Там Лукаши, что им тоже надо бежать. Но они сумели договориться с теми, кто пришел к власти, потому что они сказали, если вы нас посадите, мы расскажем, о чем, на что вы согласились тогда, и вас сметут за 2 секунды. Может быть такое. Может быть, але там это я версия, мав на увазі, з лікою говорив, я говорив не про 20-те число. Я говорив про ті переговори, коли пригадуєте Кличку, гуманітарного віце-прем'єра, Яценюку, да, прем'єра, да, тягне боку, ще там якась посада. Чи ні, там тягне боку гуманітарного. Це було до 16-го числа. Так, це було раніше. Я мав на увазі і ті переговори. Ви пригадуєте, Лукаш разом Портновим виходить на ті. Лукаш, я вам скажу, Лукаш неймовірно цінний свідок, який дуже може багато сказати. А Лукаш, ну давайте так, скажемо юридичною мовою. Я не хочу, щоб тут це оцінювалося з приводу моральних оцінок. Uh-huh. Моральні оцінки жорстко негативні. А юридичною мовою вона дуже поганий підсудний. Дуже поганий. Її справа має дуже слабу юридичну перспективу в суді. Дуже слабу. Знаєте, що робила Лукаш? Вона добрий юрист. Вона дуже добре знає, як треба замітати за свої сліди. Uh-huh. Давайте згадаємо, її ж справи були. Вона особисті справи вела. Вона Герман справи вела. Вона вела справи всі Януковича з 2004 року починаючи. Uh-huh. І вона добре розуміє, де є заковики, де є дірки в законах. От чому зараз Портнов висколює звідусіль, і що до нього дуже скоро доведеться повністю всі справи позакривати. От зараз рішення останні. Да, а тому, що він знає, як зробити так, щоб на нього жодна справа персонально не вивела. Або коли є злочинні рішення справді, там вступає колективна відповідальність. Верховна Рада, порушуючи всі норми регламенту, приймає злочинні закони. Портнов їх, напевне, написав. Хоча, смотрите, от була здесь Анна Малер, которая юрист, кримінолог, вона... читала вот тот вердикт Люксембургского суда, где, в принципе, надо его трактовать. Вот Портнов трактует так, что его оправдали. Да, что Европейский Союз не смог доказать причины его присутствия Портнова в списке. Ну, я читал, что я тоже могу раздать трактование. Маляр говорит, что ну, там, в принципе, почему суд такое решение принял? Потому что ну, не выявили, ну, не нашлись его счета, то есть не нашло то, что заморозили, и поэтому сняли санкции. Потому что ну, нечего замораживать, поэтому что это за санкции виртуальные. Ну, санкции взагалі носить характер ширше. Да, и тут двояко. Или Евросоюз просто не смог доказать, что Портнов там в чем-то виноват, или просто они не нашли как бы знаете, считать, я вам просто скажу, в чому уточню, суть позову Портнова, де він виграв, вона полягала в тому, що Євросоюз наклав на нього санкції, не маючи достатніх юридичних підтверджень того, що ті санкції мають бути накладені. Українська сторона дала заявку, Європейський Союз звів. Українська сторона, на жаль, у відповідні терміни до року не дала підтверджень. Європейський Союз, згідно з європейським законодавством, мав ті санкції відкликати. Він їх не відкликав, затримав, чекав, що українська сторона ще надасть. І він, використовуючи європейське законодавство, Портнов звернувся. Рік пройшов. Ви не маєте достатніх доказів того, що проти мене мають бути санкції. Да. Ви маєте їх зняти. Суд зобов'язав зняти. От, власне кажучи, і вся історія по Портному. Але ми бачимо, що недостатність наших юристів
І вмілість тих юристів з тої сторони, ще раз давайте згадаємо, Лукаш і Портнов – основні юристи тої системи. Вони навіть законодавство готували під себе. Дуже хороший кримінально-процесуальний кодекс, який в мене на очах приймався. Він, до речі, демократичний, він хороший. Про нього кажуть, це кодекс Портнова, він має бути поганий. Ні, він приймався тоді, коли ще Янукович був впевнений, що треба йти на угоду з асоціацією, угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і ще Росія не втрутилася. Це був 11-й год. Так. Или 12-й. 12-й год, був рік. Якраз кінець 12-го. Так, і в той період прийняли дійсно добрий закон під повним контролем Венеціанської комісії. А в цьому законі є, знаєте, як хороший сир швейцарський, має дірочки. В цьому законі є дірочки. Я зараз не готовий про них говорити, тому що це треба сісти з текстом попрацювати. Я тоді, коли його приймали, я відразу за кілька тих дірочок схопився. Кажу, ага, оце зроблено для того, щоб певні норми можна було обійти. Мені здається, що Лукаш і Портнов тоді добре попрацювали, щоб ці дірочки були. Сьогодні їхні справи в судах можуть бути перспективними, не знаєте, тільки з яких обставин. Якщо почнуться арешти нижчої ланки, і ця нижча ланка почне давати свідчення. Що для цього треба? Треба вносити в українське законодавство таку норму, як договір з підозрюваним. Підозрюваний має знати, що він буде звільнений від відповідальності. Суддя, який виніс завідомо неправомірні рішення, буде звільнений повністю, не там на якесь умовне, а повністю звільнений від відповідальності, якщо він дасть докази про те, що Портнов або Лукаш йому особисто дзвонив. Ну, в випадку суддів безпосередньо Портнов, в випадку їх певних юридичних структур, скажімо, Лукаш. У нас наше правосуддя і наше законодавство, на жаль, до такої, таких договорів не готове. Пока і суспільство не завжди готове. Ну, може би, да. Тому що в нас хочуть всіх наказати. Ну так, а тут є мова про те, що дрібну рибку іноді треба випустити для того. Це американський метод правосуддя. Да, да. Для того, щоб взяти великого кита. Ну, з мафії вони, в принципі, так і поступили. Тому що надія на те, як от наше правосуддя звикло працювати з паперами. Є бумажка, є на ній підпис Портнова або Лукаш, все, йдемо в тюрму. Підпису немає, ну, свобода. Да, не докажеш. А працювати нормально зі свідками, особливо тими свідками, які не хочуть свідчити, у нас не вміють. У нас постаренці можуть бити, там, можуть вибивати, різні, але потім спокійно цей свідок в суді представляє факти, що з нього витискали свідчення, і це розвалюється. Тому тільки варіант договору з звинувачуваним дасть можливість таких людей тягнути до відповідальності. Але ще раз кажу, я думаю, що Лукаш появилася в Україні і засвітилася саме як свідок. А не як звинувачувати. Вот интересная у вас версия, потому что она заставляет задуматься, вот зачем ее тогда отправили в Киев, если она столько знает. А если она, в принципе, настроена вообще ничего не сказать, а только разрушить эту систему, ну, может. Но, в принципе, дискриминировать ГПУ и СБУ она уже успела, сказав, что она полтора она года... Зробила, если это неправда, что она полтора года была здесь. Ну, а все. Якщо навіть вона була тут, то це ще більша дискредитація. Правильно, если она была здесь, тогда она так и дискредитировала. Если она появилась, наконец-то, в Киеве, якщо вона взяли... появилася і появилася невідомо як, тоді теж дискредитація. Тоже, що да, це так, за країна, куда, коли да. можуть бути такі... Где ж разведка и контрразведка? Ну, так, абсолютно. Але тут можуть бути який варіант? Вона могла привести певну інформацію, яка добре пропрацьована, яка має повести по певних напрямках, ну, скажімо, російської участі, певних процедурах, в стороннє русло. Вивести на фальшиву. Заражене тіло таке, яке ну, должен вірус куда-то... Так, вкидається вірус, який має потім вивести на абсолютно на добре підготовану лінію, яка буде тупиковою, яка дискредитує українські спецслужби. Ну, Наливаченко кілька разів попадався. Йому підкидали цей вірус, і він по них попадався. Я не знаю, як з тим другим літаком Аерофлоту, які нібито казали, що мав бути збитий Буком, а не малайзійський Боїнг. Тут в мене теж є сумніви, чи тут немає вірусу спеціально. Але було кілька інших заяв, починаючи від тої нібито там, ну, свиноматка, яку оголосили головним координатором російських спецслужб в Україні, та Коляда, ще весною минулого року, і інші, то... Такі речі вкидаються. Російські спецслужби так працюють. І Лукаш могла бути використана для цього. А можливо, дійсно якийсь конфлікт. Можливо, вона зрозуміла, що там їй щось загрожує. Давайте згадаємо. Сташинський, який вбивав Степана Бандеру, потім зробив неймовірні процедури, щоб втекти з Радянського Союзу і здатися суду в Гановері. Да. І там предстати перед судом. Ну, вот... Такі речі можуть бути. І невідомо, що сталося. Ми не бачимо Єлєшова, ми бачимо Лукаш. Да, поки можемо тільки гадати. Ну... Мне, знаете, вот что нравится вот в чем версия вторая, да, что она, в принципе, может быть, сбежала. Это вот обращение, которое обнародовали в свое время СБУ и ГПУ, когда они делали пресс-конференции, как раз Елена Лукаш на видео, ну, на телефон снимали, она говорит, что сегодня такой-то день, и она находится там-то, там-то. Это как будто бы для кого-то. Да.
То есть нет, ну обычно так люди не говорят. Но я там сегодня пятое число, ну это как, ну обычно дают террористы газету в руки, да, так, так. И человек на камеру. И тут тоже было похоже. Ну я не, конечно, не говорю, что наши спецслужбы это террористы. Значит, это был месседж кому-то. Так. Кто-то кому-то так, хотел месседж. Что-то сказать. Ну, наше время истекло. Благодарю вас, Тарас Вячеславович, за эту беседу. Оставайтесь с нами.